Репетиційна база цих військових в 45-му гарнізонному будинку офіцерів. Тут музиканти оркестру створюють, відточують музичні програми, працюють над елементами шоу та аранжуванням відомих композицій. Зараз частина музикантів відпрацьовує одну з пісень американського гурту «The Black Eyed Peas». «21 духовик, вокаліст та ударник. Музиканти оркестру розподілені на декілька груп. Коли не грають всі разом, може виступати ансамбль або рок-гурт. Вони грають зарубіжні або вітчизняні популярні треки. Всього в арсеналі оркестру понад 800 композицій. Оркестрові твори поділяються, якби, у нас на різні жанри. Естрада, джаз, тим, чим буде ансамблем звучати, воно, скажімо так, не так масивно. А і ще оркестрово ми так само робимо дефіле. І коли весь оркестр вже залучений на дефіле, воно дивиться масштабніше, більш можливостей, більш рухів можна, більш фігур зробити. От. Ансамбль у нас більш виконує в таких стилях, як поп, треп, клуб. І ми це все міксуємо, якби йдемо більш в сучасних стилях. Гітара, бас, туби, саксофон, баритон, саксофони альти, туби, кларнети, тромбони, флейти тощо. На флейті грає єдина дівчина в колективі – Діана Поляниця. Вона в оркестрі, як в лавах Збройних сил України, близько 2 років. Ну, звісно, більше подобається працювати над сучасними творами, адже тоді ми можемо розслаблятися. Але військовий обов'язок, звісно, зобов'язує і грати марші. Тобто, ну, коли ти граєш звичайну музику, наприклад, Адель або рокові пісні, то тоді ти, ну, почуваєшся сучасним і молодим, яким є наш колектив. А коли ти граєш марші, ти вже... Ну, тебе є певна маска, яку ти граєш, суворий такий, ти військовий. Колектив записує тематичні відео-привітання до різних свят, як то робили до Святвечора, Нового року, Дня вишиванки тощо. Коли не йдеться про виступ на плацу або якомусь офіційному військовому заході, музикантів не обмежують в артистизмі. Елементи шоу допомагають зблизитись з слухачами, розповідає бас-гітарист Євген Фаріонов, який просить називати себе Фаріком, щоб його не плутали з іншим Євгеном, який також грає в оркестрі. Фарік додає, більше любить грати рок, це допомагає йому розкритись. Чим краще ти розкриваєшся на сцені, показуєш себе, своє нутро. Наприклад, є теми, в яких ми просто, ну, розкриваємося повністю, викладуємо все, що є, і чим більше, тим краще. Тому що коли ти справжній на сцені, то і людям це подобається, люди вірять в тебе, і люди охотніше слухають, входять, який, знаєте, контакт. Працювати над різноплановою концертною програмою почали з самого створення оркестру у 2016 році. В колективі є учасники бойових дій. Всі музиканти мають фахову музичну освіту і служать за контрактом. Відточують свої навички щодня. З самого ранку у нас йдуть індивідуальні заняття розігрування. Після цього ми проводимо оркестрові репетиції. Це близько 2-3 годин в залежності від того, куди ми готуємося. Це, можливо, може бути і більше. І далі йде у нас до обіду, вже годинка залишається чисто на групові заняття. А далі люди відпочивають, обід, і після обіду, зазвичай, відпрацьовують хлопці кожен сам. Оркестр виїжджає в зону проведення операції об'єднаних сил, гастролює іншими містами України, співпрацюють з зірками українського шоу-бізнесу. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.